Курей багато, но несут це очень плохо. Катерина Кузовлева продає продукти з власного домогосподарства. Зазвичай, каже, торгувала і яйцями. Зараз вперше яєць вистачає лише для себе, продавати нічого. В эту осень все люди жалуются, что плохо несутся куры. Обычно в это время, а может правда, попугались войны, такой шок получился, такие шаны. Не хочу даже куры яйца нести. Это наших мужиков позабирают до детей. Так вот и куриные, и куры бастуют, не хочут. На Новгород-Сіверському ринку яйця лише в однієї продавчині. Жіночки поряд зауважують, що ще одна також продавала, то швидко розібрали. За десяток править 70 гривень. Два тижні тому було дешевше. По 50. Останнє час було по 50. Ну, я знаю, дорожають зерно, дорожають. І вони зараз менше несуться, саме головне. Вони дуже, ну як, перегулюють зараз, перехажують, мало яєць несуть, тому і так. На Коробському ринку яєць також обмаль. І ціни приблизно такі ж – 70-80 гривень за десяток. Кожен тиждень, як їдемо по товар, так і кожен тиждень ціна росте. Ту саму курицю її треба годувати. Виходить, дорого годувати. Люди, молодіж повиїжджала, скажімо так. Да? Пенсіонер вже не хоче нічим займатися, тому що із пенсії 2200 її не нагодуєш курицю. Щоб продати, треба, щоб було мінімум 10 курей. Да? З двох нічого не продаси, тільки собі залишиться. Отак. Хто їх буде продавати? У кого є сім'я, собі залишаю. Я їх ніколи не продавав, тому що є в мене кому їсти. Купити – дорого, продати – дешево. Зараз яєць менше, бо птиця, який більше року, линяє і в цей час не несеться. Зараз навіть яйця нема, якщо чесно. Їх зараз яєць домашніх і нема. Тому, мабуть, і ціни такі. Восени мала б нестись молода цьогорічна птиця. Під час активних бойових дій навесні курчат не продавали. І потім через зруйновані мости та порушену логістику були проблеми з кормами для молодняка. Мало було молодняка. Може б, якщо б були, і кожен рік же осінню от подрощених таких курочок продавали. А цей рік от іщуть, іщуть, і нічого ніхто не виносить, навіть домашніх не виносять. Нема молодої птиці, щоб було ж, його просто роздали, вирізали її, либо просто закопували, наскільки я знаю. Ну, це весною було таке. Потім, ну все, невозможно було, навіть логістики ніякої не було. І просто ці, де розбита птиця фабрика, де просто нема молодняка, просто ну откуда. Це ж поки перестроїться, може ну, так само за границю почнуть їх вести, ці яйця. Продавчиня на ринку каже, її покупці продовжують купувати яйця, незважаючи на ціну. Кому треба домашні яйця, хто їх брав, тот і бере. Однак є і ті, хто вже не може дозволити собі витрачати таку суму на яйця. Я не покупаю, золоті здорово, дорогі. А раніше купували? Кому, звісно, купували, домашні купували, от тебе купували, а зараз таки посмотриш і поїдеш, все. 35, так би, до 40 я ще допускаю, до 40. Ну такі ціни теж взагалі невиносимо. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.